У Вінниці працівники поліції в черговий раз затримали чоловіка за підозрою у розповсюдженні наркотиків. До правоохоронців надійшла інформація про те, що місцевий житель зберігає наркотики у власному будинку. Отримана інформація швидко знайшла своє підтвердження під час обшуку помешкання підозрюваного. Ним виявився 35-річний чоловік, який попередньо вже притягувався до кримінальної відповідальності. У його будинку знайшли фасовані згортки з різними видами наркотиків та інші речі, які свідчать про його злочинну діяльність. Ні, ви що, я не вживаю амфетаміни, я алкоголь хронічний просто. Ну, ти казав, що і траву не вживаєш. Траву вживаю, я зразу сказав, що це виросте на своїх вазонах, на своїх клубах. Під час санкціонованого обшуку, який було проведено в місті Вінниці, було вилучено 25 згортків з амфетамінів та марихуану. На даний час розслідується кримінальне провадження по статті 309 Кримінального кодексу України. За дане кримінальне правопорушення передбачена кримінальна відповідальність до 3 років позбавлення волі. Пересування величезним мегаполісом без транспорту навіть уявити важко. Вартість проїзду у громадському транспорті співставлена із довжиною маршруту. Середня вартість проїзду у столиці становить 8 гривень. Але не усюди. Серед усіх маршрутів Києва є так звані маршрути з коротким плечем. Їх приблизно 15. Там вартість нижча, бо й маршрут короткий. Через зниження загального пасажиропотоку приватні компанії перевізники на коротких маршрутах вирішили підняти вартість, чим вирівнюють її із середньою вартістю проїзду по місту. Але вартість у 8 гривень може бути ще недовго, бо через ряд обставин кошти за проїзд виростуть. Чому так? Дивіться далі. Прожитковий мінімум зріс. Уже у січні мінімальна зарплатня кожного українця стане вище. Втім, тенденція на ріст спостерігається і на ціни. Зокрема, у столиці та на Київщині планують підняти вартість проїзду у маршрутках. Втім, перевізники запевняються не примха. Причина всьому – січневий локдаун. Адже приватні компанії-перевізники повинні тримати рівень рентабельності свого бізнесу. 8 числа сказали, що буде локдаун. До 8 числа абсолютно ніхто не буде піднімати ніяких цін через те, що перевізники ж розуміють, що в людей зараз грошей нема. Після карантину невідомо, скільки маршрутів помре, скажімо так, якщо вони будуть низькорентабельні і буде малий пасажиропотік. Вони просто будуть закриватися, перевізники їх не потягнуть. Приватні компанії-перевізники – це теж бізнес. Нема необхідного пасажиропотоку, нема заробітку. І бізнес знищується. Згідно із статистикою Держстату, з січня по жовтень 2020 року пасажиропотік підприємств транспорту становив майже 47% від обсягу січня-жовтня 2019 року. Тобто пасажирів стало менше майже вдвічі. Комунальний транспорт і метро у ситуацію світової пандемії субсидіювали майже на 1 мільярд гривень. А от приватним перевізникам виплатили нуль. А хто вийде і виживе після локдауну, ну це будемо бачити, хто зможе виїхати, хто не зможе виїхати. І далі будуть вирішуватись, яка буде ціна. Добавив до того, що в той час, як приватні перевізники також перевозять пасажирів, як і комунальний транспорт, тільки пільговики в обмеженій кількості, але ж приватним перевізникам ні однієї копійки ніхто не компенсує навіть за тих же пільговиків. Зараз йде мова про вартість проїзду у 12 гривень. За розрахунками, саме така вартість допоможе триматись бізнесу на плаву. Втім, це аж ніяк не означає, що маршрутки стануть комфортнішими чи новішими. Адже підвищення з 8 до 12 гривень – це всього лише 1,5%. От тільки де під час пандемії людям щодня брати 4 зайві гривні? Ненормально, принаймні. Зарплата. Не то, що вистачати, а взагалі, це ж не тільки буде маршрутки, а ще щось підвиситься, і тоді взагалі буде нам, пенсіонерам, дуже важко. Наверное, у місцевих жителів доходи не виросли в полтора рази, ні? Не виросли. Інфляція не така велика, щоб до 50% піднімати. Там на гривню. Якщо якість буде відповідати, окей, нехай збільшують проїзд. Втім, підвищення вартості – це єдиний вихід з кризи, кажуть перевізники. Адже від держави так і не дочекались підтримки. Відміна маршрутів, скорочення персоналу, перепродаж більш-менш нових рухомих складів. Усе це ще чекає на приватні компанії перевізників. Якщо локдаун таки введуть, їздити стане невигідно. Аліна Гирюш та Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». Свято без полум'я. Рятувальники нагадали українцям про правила безпеки у новорічну ніч. Адже під час зимових святкувань стрімко зростає кількість пожеж. Минулого року в період новорічних свят їх сталося близько 20. І всі через неправильне користування гірляндами та піротехнічними засобами. Про те, як вберегтися від лиха, дізнавалися наші журналісти.
Нова гостя вашого дому на новорічні свята, звісно ж, ялинка. І подбати про якість зеленої красуні значить запобігти катастрофі. Якщо ви вирішили придбати штучне дерево, обирайте нетоксичну із сертифікатом. Встановлювати ялинку потрібно стійко, щоб не хиталась і подалі від електроприладів. Два роки назад, може, бачили в інтернеті ролик, де ялинка саме виникла, загорілася із-за того, що стояла поряд біля телевізора, і з-за телевізора пройшло коротке замкнення і займалася ця ялинка. Тому безпечна відстань ялинки від будь-яких приладів – це 1 метр. Прикрашати ялинку ось такими паперовими сніжинками не можна, стверджують рятувальники, бо загорітись вони можуть за секунду. Перевагу варто надавати скляним іграшкам. До гірлянди також варто ставитись дуже уважно, бо цей прилад і є найчастішою причиною пожеж. Економити на ній не можна. Рятувальники рекомендують купувати гірлянди з штепсельними з'єднаннями та сертифікатами. А перед тим, як прикрасити дім світловими вогниками, перевірте, чи добре вони працюють. Китайського виробника здебільшого, вони не якісні. Там бачили, що яка їхня якість, що в них електропроводка взагалі тонесенька, і що від те, що вони світять дуже часто, і нагріваються, і вони самі від себе загоряються. Якщо ось цей знак відповідності зображено на упаковці салюту, значить його можна купувати. Товар також має продаватись із сертифікатом. Не зберігайте піротехнічні засоби поряд із тепловими приладами, а як вже вийшли запускати салют, слідкуйте інструкції, вказаній на упаковці. Найголовніше – поставити коробку на рівну підлогу, закріпити камінням, щоб не впала, і в жодному разі не нахилятись над нею. Після того, як феєрверк спрацював, зачекайте хвилин з 10, а вже потім підходьте до коробки. Якщо так трапилося, що піротехнічна установка зі всіма сертифікатами, але вона не відпрацювала, в жодному разі заборонено підбігати до неї і дивитися, що з нею сталося, підпалювати її другий раз, проводити будь-які з ними маніпуляції. Краще зачекати 10-15 хвилин і потім її вже перейти і утилізувати. Першим, що треба зробити у разі загорання ялинки, це викликати рятувальників. А якщо полум'я невелике, повалити дерево на підлогу, накрити щільною ковдрою і залити водою. Втім, сподіваємось, біда не станеться, бо ви будете дотримуватись всіх правил. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик, новини «Правда тут». До Нового року залишилося 14 днів. Кожна країна світу прагне зробити цей день особливим, зі своїми традиціями та звичаями. Деякі з них дивують, а деякі навіть лякають. У народі кажуть, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Тож, як зустрічають новорічну ніч у різних куточках світу, і які країни у цей день варто відвідати, розкажемо далі. Свято Нового року з нетерпінням чекають як дорослі, так і діти. Щороку дітлахи старину пишуть листи Діду Морозу, аби старий з білосніжною бородою здійснив їх заповітні бажання, які назбиралися протягом року. А батьки в цей час шукають можливості, аби виконати забаганки дітей, аби ті під ялинкою таки знайшли омріяні подарунки. Для когось цей день важливо провести в колі родини та близьких, а хтось прагне втекти від лютих українських морозів та зустріти Новий рік, ніжившись на сонечку. Традиції святкування у кожного своє. Тож про них ми сьогодні і поговоримо. Якщо ви на новорічні свята вирішите завітати в гості до італійців, не лякайтеся, якщо з вікна чогось будинку на вас будуть летіти старі речі або ж навіть меблі, то у них традиція така – позбуватися старого мотлуху. Услід за побутовими речами з балконів летять також конфеті, бенгальські вогні та хлопавки. Місцеві вірять, що чим більше старих речей вони позбудуться, тим більше з'явиться нових, які обов'язково принесуть їм успіх. А ось подарунки на свято приносить не Дід Мороз, за фея Бефана. Вона прилітає до будинку вночі та кладе подарунки до панчох. На столі в італійців цього дня обов'язково присутні сочевиця, горіхи і виноград. Вони вірять, якщо з'їсти весь цей набір продуктів, цілий рік їх буде супроводжувати удача. У той момент, поки у нас напередодні свята палять бенгальські вогні, жителі Панами спалюють опудала відомих людей, спортсменів та політиків. Та, на щастя, це не через особисту нелюбов або ж ненависть до них. Панамці вірять, що разом з вогнем вони спалюють все погане, що було у них минулого року.
Різні негаразди, неприємності та хвороби. А ось після такого ритуалу у новому році у них все обов'язково буде краще. Зустрічати Новий рік в Чилі прийнято в колі родини, однак не за родинним столом чи в розкішному ресторані, а на кладовищі. Жителі містечка Талька святкують Новий рік по-особливому. Спочатку вистоюють новорічну месу в церкві, а потім вирушають зустрічати Новий рік на кладовище, аби провідати своїх вже покійних родичів. Місцеві вірять, духи покійних обов'язково принесуть їм удачу в новому році. Ще одна цікава традиція – зустріти свято в Перу. Переважно цей день місцеві святкують досить гучно, втім є й досить дивакуваті традиції. Вночі місцеві дівчата розгулюють кварталами міста з вербовими прутами у руках, а все для того, аби знайти свого обранця. Той молодик, якому дівчина запропонує взятися за вербовий прут, стане її нареченим. Тому іноді на вулицях міста можна зустріти досить дивні пари – дівчата з прутиками та хлопці з валізою. Адже в Перу існує ще одна традиція. Місцеві вірять, хто в новорічну ніч обійде весь свій квартал з валізою, обов'язково в новому році відправиться у бажану подорож. В Бразилії на Новий рік прийнято їхати до океану, оскільки святкування припадає на найжаркіші місяці у році. Цього дня на пляжі Копакабана збирається все місто. Приїздять купа туристів з різних куточків світу. Влаштовують грандіозний карнавал, де всі танцюють, веселяться та виконують давні обряди, які поєдналися з європейською та індіанських культур. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».